Аліна Сєра – випускниця Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Дівчина родом із міста Васильків Київської області. Вона з відзнакою закінчила 4-й факультет філології та гуманітарних дисциплін. Здобула звання лейтенант. Для того, аби однією із перших обирати подальше місце проходження служби, потрібно мати високий рейтинг, впевнена випускниця. Я ще з першого курсу мріяла проходити службу в міжнародному аеропорту Бориспіль, і завдяки новій рейтинговій системі мою мрію вдалося здійснити. Там дуже багато цікавих категорій осіб і дуже багато різних ситуацій, які складаються, в тому числі важких. А в нашій службі потрібна практика, тому там є нагода найкраще навчитися і найкраще підготуватись. Цього року через карантинні обмеження випуск офіцерів вперше відбувся без батьків. Випускники були в масках та рукавичках. Трохи сумно і не відчувається вся святковість цієї події. Все-таки хотілося, щоб рідні були тут і підтримували. Батьки цього року за парканом. Церемонію випуску дивилися онлайн на сайті академії, розповідає батько випускниці Олег Сєрий. Дуже хотілося дитині вручити букет квітів, от привітати її. От приходиться так завдяки карантину наблюдати всю церемонію випуску через забор. Трохи обідно. Ілля Кименяш – випускник 2-го факультету охорона та захист державного кордону. Хлопець розповів, чому обрав саме таку професію. Обрав цю професію, тому що у мене в сім'ї батько військовий, дідусько військовий, батько полковник, то комусь треба дослужитися до генерала. Служитиме у Чопському прикордонному загоні. Цього року нам пощастило, що була рейтингова система і ми могли обирати саме місце служби. Тому так, я дуже задоволений, що я їду саме туди. Такий рейтинг потрібен для мотивації курсантів під час всіх років навчання, говорить голова Державної прикордонної служби України Сергій Дейнеко. Та додає, 87% офіцерів задоволені місцем проходження служби. Ми наразі їх не відправляли тільки в зону проведення операції об'єднаних сил. Тобто вони розподілені по всій мирній ділянці державного кордону, у всі прикордонні загони. При цьому ми в цьому році забезпечили розподіл на первинні посади на основі рейтингу. Тобто курсант за роки навчання сформував свій особистий рейтинг. За цим номером по рейтингу він заходив до розподілу і обирав всі посади, які були йому доступні. Ті, які залишилися після заходу його попередників. Під час прощання з бойовим прапором офіцери-випускники підкидають монети на вдачу. Це одна із традицій академії. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.